От на цих банерах, які ви зараз бачите, скоріш за все, ми їх пересунемо трохи. Якщо наша держава не забезпечить переселенців, і саме тому, пане голово, прем'єр-міністр чи окрест. Коли під Верховної Ради буде багато, їм потрібна опіка, їм потрібна допомога. І підвищується відповідальність. 251 рішення прийнято. Дякую. Ви бачите, які червоні настроєння?